Вхід до Запорізького обласного театру «Ляльок» у захисних масках. Перевірка температури безконтактним термометром. Дезінфекція рук антисептичними засобами. Саме такі правила діють для відвідувачів закладу. Згідно з постановою Міністерства охорони здоров'я України, вжито всі необхідні заходи для того, щоб відвідувачі, глядачі, актори, працівники театру суворо дотримувалися карантинних заходів. Зал чітко розподілений на відстані. Відповідно до норми – 1,5 метри у глядачів. Всі відвідувачі знаходяться у масках, вжито всі заходи безпеки. При вході у глядацький зал у глядача вимірюється температура. Обов'язково для глядачів та всіх відвідувачів застосовуються антисептики. Також перед входом до будівлі та всередині. Біля каси театру «Ляльок» на підлозі є спеціальні розмітки для дотримання соціальної дистанції. За словами головного адміністратора закладу, загалом у глядацькому залі 300 місць, але у період карантину придбати квитки можна лише на 50 з них. Такі заходи я вважаю доцільними, бо проблема є, вона має місце, не треба заплющувати очі на це. Тому це нормально, ось і дитинка у масці, і ми у масці, вважаємо, що це нормально. За словами головного режисера Запорізького академічного обласного театру «Ляльок» Олега Лубенця, перша вистава цього літа «Майдодир» у зв'язку з карантином дещо символічна. Це, можна сказати, класика, але повністю музичне оформлення я сам підбирав. Цій виставі вже 7 років. Я засів за музикою, за підбором разом з нашими спеціалістами. Ми зробили музичне оформлення нове, яке відрізняється від мультфільму того ще тих часів. Тут використовується планшетна лялька. Вже багато глядачів знають, що це таке. І живий план. Тобто суміш жанрів лялькових і лялькового і живого драматичного мистецтва. За словами головного режисера театру, участь у цій виставі бере 4 актори. Роль Майдодира – крокодила. Це вже не перша моя прем'єра. Друга. До цього був Аладдін. Грав Джина. Майдодира репетирували тиждень до того, щоб показати глядачам. Я весь час ходжу до цього театру. Подобається. Майдодир – це моя улюблена казка. Ще «Червона шапочка» – Аладдін. 11-річна глядачка Марія Смольянінова відвідує театр «Ляльок» з 4 років. До карантину літом часто відвідувала театр «Ляльок», і сьогодні через те, що після карантину перший раз він відкрився, я хотіла сьогодні дійсно подивитися «Майдодира», тому що я багато років його вже дивилася і хочу подивитися, як це буде зараз. За словами головного режисера Запорізького обласного театру «Ляльок», у липні вистави відбуватимуться 2 рази на тиждень – у суботу та неділю. Анастасія Шевченко, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.